Добрий вечір, дорогі телеглядачі. Ви дивитесь телеканал Лот в ефірі. Тема дня сьогодні у нас у гостях Ірина Жданова, керівник громадської організації Фонд Відкрита Політика. Ірино, добрий вечір. Добрий вечір. Хотілося поговорити з вами про деякі проміжні, але все ж таки підсумки вступної компанії. Ми з вами розмовляли на самому її початку. Зараз вже майже така фінішна пряма. Так, освітні центри донбас Україна працюють до 30 вересня, і за попередніми даними Міністерства освіти станом на 28 липня до них звернулися 2103 абітурієнти з тимчасово неконтрольованих територій Донецько-Луганської областей і сірої зони. Власне, можна ще рано говорити про підсумки, але вже зараз можна сказати про збільшення кількості не тільки звернень, але й тих, хто. Вступив на бюджетну форму, і сказати, що цього року такою, знаєте, новою інформаційною кампанією подало те, що якщо раніше ми робили акцент все-таки на університетах, то потрібно сказати, що така можливість спрощеної, вступу, спрощеної процедури вступу без ЗНО, без українського атестату свідоцтва, без українського паспорту, така ось. Спрощена процедура вступу через освітні центри Донбас Україна Крим, Україна є також і для тих, хто хоче навчатися в технікумах, ліцеях, професійно-технічних навчальних закладах. Який термін подачі документів для них, коли останній день для них, тобто в і всі, і навіть зараз можна подавати документи і вступати в університети на денну форму навчання, але вже на контракт. Але якщо говорити про професійно-технічні навчальні заклади, то до 1 жовтня ще триває вступ саме на бюджетну форму навчання. І хочу сказати, що в більшості професійно-технічних навчальних закладах є гуртожитки, і абсолютно всім студентам, як вищих навчальних закладів, так і професійно технічних держава Україна гарантує отримання соціальної стипендії для осіб, які мають статус внутрішньопереміщених осіб. І е, потрібно ознайомитися із списком професійно-технічних де навчань. можна ознайомитися так, або на сайті Луганської е, адмінстр... обласної адміністрації, або на сайті доступного На сайті фонду Відкрита політика. Ось вийшов свіжий номер газети «Донбас.Інфо». там розміщено список, повний переклад професійно-технічних навчальних закладів Луганської області, Донецької області, Херсонської, до речі, області. І потрібно спочатку обрати професійно-технічний навчальний заклад, потім подивитися, який найближчий освітній центр знаходиться до цього міста, от і подати, приїхати, взяти всі документи, які є. Україна не визнає всі ті так звані документи, які видаються на неконтрольованих територіях, але їх потрібно з собою всі взяти, особисто приїхати, особисто заповнити освітню декларацію в університеті, який я говорю, який освітній центр, який ви обрали. Цей список освітніх центрів з адресами, контактами, він теж є на згадуваних сайтах, сайтах управління освіти Луганської області, на сайті освіта.com.ua», і приїхати, заповнити особисту освітню декларацію. Такого абітурієнта далі направлять з освітнього центру в школу, яка прикріплена до цього освітнього центру, і потрібно буде пройти державну підсумкову атестацію всього по двом предметам. Історію України і українська мова, якщо це мова йде про 11 клас, так? І от якщо 9 клас, там є чотири предмети, які треба знати: українська мова, історія України, географія України, правознавство. Все, математика, фізика, ці предмети не обов'язково здавати, не потрібно. Тобто це спрощена процедура, так? От протягом от ви приїхали в освітній центр, заповнили освітню декларацію. Протягом 3-4 днів здали ДПА, і ви отримали тимчасову довідку, освітній документ, увага державного зразка. І з цим освітнім документом ви звертаєтеся в професійно-технічний навчальний заклад, вас приймають документи і ви навчаєтесь. Повторюю, що є місця державного замовлення, їх багато і їх вистачить по любим спеціальностям. От три дні так займає ця процедура. Ця процедура ви згадували так. про гуртожитки під час навчання. Під час от цієї здачі спрощеного вступу цих два предмети чи чотири предмети, так залежать від того, 11, який клас 9, так, нас, так, на цей час з Гуртожиток, чи має і а, чи може він ну, окремі виші, окремі навчальні центри, освітні центри забезпечити гуртожитками. Ну, коли було влітку, то звичайно, що могли забезпечити і забезпечували, але зараз потрібно це індивідуально дзвонити конкретно в той навчальний заклад, який я сказала, є на сайті Луганського управління освіти або на сайті Доступного світу. Там є телефони. Там є сайти, там є електронна пошта, і треба дзвонити і запитувати. В Принципі, я знаю, що дуже часто надавали гуртожитки на ці одні, і більше того, були наприклад, навчальні заклади, які навіть спеціально надсилали транспорт на КПВВ і забирали таких от абітурієнтів, щоб спростити і пришвидшити їх. Ну це індивідуально можна дізнатися індивідуально, в освітньому так. центрі. Так, так. ви також згадували про є можливість на бюджет відступити, yeah. якщо говорити про стипендію. Чи є якась соціальна стипендія? Зараз трохи по-іншому нараховується так. Не соціальна стипендія залежачи від балу, і там ну лише 40% десь від бюджетників її утримують. Тут чи є якісь льготи для тих, хто поступає за спрощеною процедурою? Е, ну ці пільги є не тільки для тих, хто за спрощеною процедурою поступає, а абсолютно для всіх, хто має статус ВПО. Тобто з цього року, з 2017-го, почала працювати державна цільова програма підтримки. Студентів ВПО і соціальну стипендію можуть отримати абсолютно всі, хто має статус. Тобто, коли абітурієнт вступає, стає студентом, чи то вишу, чи то професійно-технічного навчального закладу, йому потрібно оформити статус внутрішньопереміщеної особи, подати документи. Ну, це Міністерство соціальної політики цим займається. І абсолютно всім гарантована соціальна стипендія, безвідносно на які оцінки ну, здав сесію, чи то студент

і також хотіла зупинитися на документах. з Чим варто приїжджати, який перелік, і чи відрізняється він в залежності від того професійно-технічного закладу, який обрав людина, яку обрала? Ні, він не відрізняється, він є стандартний. І всі абсолютно всі ті документи освітні, які ви, ви отримали до початку війни. Можливо, частина є тих, хто здобув там свідоцтво українське свідоцтво за 9 клас. Є на руках або атестат. Абсолютно-абсолютно всі ті документи, які у вас є на руках, я наголошую, в тому числі і ті так звані документи, які видаються так званими ДНР, ЛНР, ви всі їх берете. Крім того, обов'язкове свідоцтво про народження. Ну, Про умови перетину лінії зіткнення ви знаєте, треба оформити, звичайно, що перепустку і приїхати, якщо це неповнолітня людина з, з батьками, це все ну, залишається в силі. Тут єдина відміна. Та, що вам відразу потрібно звернутися в освітній центр і вас зразу направлять, ну, ви заповните декларацію, і вас зразу направлять в школу, і зразу нададуть весь комплекс інформа інформації. Але якщо є якісь питання, знову такі: от працює гаряча лінія в Сєвєродонецьку, це телефон 0800 504 511, 0800 504 511. Це безкоштовно. Є ще телефони о, і, Київстар і е, на сайтах, які ви приносіли, можна там також так, їх подивитись, на Наступна освіта, ви можете подивитися всі телефони. Тут важливий момент ще такі ж терміни, чи вони дещо змінюються для тих, хто хоче поновити своє навчання, хто з тих чи інших причин зупинив його так, що продовжував на непідконтрольній території, а отримав вже документ, який є недійсний, який Ніхто не визнає і зрозумів, що варто все ж таки отримати державного зразка документ про закінчення професійно-технічної освіти, як їм бути, куди куди і коли їм звертатися. Ну, це трошки різні речі, але тут потрібно дуже ну, є кілька таких от е, важливих е, моментів. Чи має цей абітурієнт свідоцтво за 9 клас, чи має цей е, українського зірця, чи має атестат за 11 клас. Якщо, наприклад, е, ця особа, юнака або дівчина, вони вчилися в професійно-технічних навчальних закладах, вступили ще до початку військових дій, так, вони є в системі. Темі є інформаційного ресурсу, і вони можуть поновитися. Тобто, якщо вони вступили до початку конфлікту, вони можуть поновитися і продовжити навчання. Увага! Саме з того курсу, де є факти, зафіксовані в наших інформаційних ресурсах електронних. Якщо це було до 2000 року, на жаль, інформаційної електронної бази не було, і практично відновитися. Ну неможливо або потрвірніше можливо, але потрібно взяти випуску із книги видачі документів там або заліковка, якщо є. Ну таких випадків дуже рідко А якщо до 2000 є такі випадки, раку. якщо є такі о, запитання, гаряча лінія, лінія, вона працює і для таких випадків. Так вона працює не тільки на період вступної кампанії, вона працює весь рік, і вона працює абсолютно по всьому комплексу освітніх проблем, які виникають у громадян Донбаса і Криму, не тільки у дітей до речі. Пенсіонери зараз до нас звертаються, тому що деякі з них втратили документи, але для виходу на пенсію потрібно дати копію документа про освіту. І якщо вона, наприклад, втрачений оригінал, потрібно ну, взяти копію на, наприклад, заклад на неконтрольованій території. Ясно, що всі архіви вони знаходяться там. І це є проблема, але консультанти гарячої лінії нададуть фахову консультацію. А в цілому, хто може звертатися? От батьки, так чи батьки, можуть звертатися, так. можливо, вчителі, якщо в класі є дитина, яка з ну є якісь проблеми і хочуть допомогти, якось вони так. також можливо знайомі. Му дуже часто звертаються родичі, які на контрольованих територіях, батьки, і в нас є випадки, наприклад, з Попаснянської школи, коли звернулася вчителька, про запитала про дітей, які не змогли здати зно, але були дуже сумлінними, так і що їм робити, як вступити до ви. Вишу, от консультанти гарячої лінії в Сєвєродонецьку надали консультацію, і діти ці є вже студентами університету, і все добре. Тобто звертатись може будь який будь хто навіть за кордону є дзвінки, особливо від кримчан. І також хотілося б ще одну тему доторкнутися. До неї сьогодні дуже активно обговорюють освітню реформу. Так зараз за неї взялися народні депутати. Хотілося поговорити про законопроекти, які безпосередньо стосуються саме вступної компанії, і саме для тих, хто проживає на непідконтрольній території в анексованому Криму у Сірій зоні. Чи є законопроекти, які б спростили цю процедуру зараз? Нас звертають на це увагу. Звертають, тому що ми побачили, що чим далі термін от розтягується термін конфлікту, тим все більше потреба в спрощенні процедури. Якщо говорити про Крим, менше п'яти відсотків вивчають взагалі українську мову. Якщо говорити про неконтрольовані територію, нам сказали, що лише раз на два тижні є українська мова сьогодні викладається в школах на неконтрольованих територіях. Тому навіть спрощена процедура, яка зараз існує, здача ДПА з української мови історії України, є проблематичною, тому що ну, велика кількість дітей вона не має доступу от, до якісної оці, освітньої послуги. Тому ми запропонували законопроект. Це якраз була ініціатива фонду. Відкрита політика щодо відкриття підготовчих відділень, які би, на які би можна було би поступати, не здаючи е, о, предмети українська мова історії України, але увага. Їм має надатися цим абітурієнтам, які вступають на підготовчі відділення, нульовий курс, гуртожиток, стипендія, державне замовлення. Вони безкоштовно рік навчаються і в інтенсиві вивчають ці предмети українськознавчого блоку. Не тільки українську мову, а й літературу, не тільки історію України, а й правознавство, географію України, тобто українознавчий блок. На наступний рік вони здають іспити і за результатом. У іспитів вони стають або не стають студентами там чи університетів, чи професійно-технічних навчальних закладів. Але це така, знаєте, гнучка система адаптивна, яка дасть можливість навіть тим дітям і тим батькам, тій молоді, яка себе дуже непевнено почуває і не впевнена, що вона здасть навіть цих два ТПА, які сьогодні є. Особливо це для Криму важливо, так вони здасться, дасть ну розширить можливості. І мені приємно, що. Нас підтримало міністерство освіти і міністерство тимчасово окупованих до речі територій. От і цей законопроект розроблено вже, він на погодження в міністерствах, і я дуже дуже вірю, що парламентарі його проголосують. Вже коли розпочали і взялися за освітню реформу, так можливо, і до таких важливих законопроєктів так. також всертики руки дійдуть. Так. у народних обранців. Дякуємо, що сьогодні завітали до нас у гості. І вам дякую, чекаємо. Я нагадаю. Ю, нашим телеграчам, що у нас у гостях була Ірина Жданова, керівник громадської організації Фонд Відкрита Політика для вас. Працювала Леся Вакуленко. Ми побачимося вже у наступних випусках.